Слава Україні! Мир вам! У нас сьогодні 5 червня 2022 року. З вами Любомир Богоявленський. І я в цьому відео поговорю з однією людиною. Не буду називати ім'я цього молодого талановитого чоловіка. Він в мене вчився магії. І він періодично в мене далі вчиться. Хто він, і я нічого не буду говорити, але йому спонтанно я скажу декілька слів. І так, мій дорогі, це відео для більшості людей буде нецікаве, категорія відео, нецікаве відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Але що я хочу сказати вам? У кожної людини є свій життєвий шлях. І часто цей шлях, він важкий, він складний, він дуже непростий. І безсумнівно, кожен майстер, кожен маг, він має багато свого горя, багато своїх бід, багато викликів, які йому дає життя, ця реальність соціальна, в якій він знаходиться. І безсумнівно, у мене особисто, як у майстра, були сотні і тисячі тих проблем, які я у свій час не міг вирішити, і які я був вимушений своїм терпінням долати, силою волі долати, коли здавалося б, уже немає сили терпіти, коли соціальний світ і соціальна реальність настільки байдужі і жорстокі по відношенню до мене і до мого страждання душевного, до моєї самотності, до багатьох проблем. Я ніколи за цей час не опускав руки. Які б не були випробування, я все рівно продовжував свій непростий шлях мага, езотерика, таролога, психолога Любомира Богоявленського. І оці випробування, що виникли у вас, їх потрібно пройти. Потрібно бути сильним духом. Мені теж колись хотілося, щоб у мене був дуже красивий хлопець по молодості, у мої 25 років, у 26 років. Ну, такого красивого хлопця, коханого, близького хлопця у мене не було. А те, що було, воно приносило тільки нещастя і страждання. І якщо доля нам не посилає, то вона дає нам можливість у цей час інтелектуально і духовно розвиватися. Навіть коли не хочеться, навіть коли важко, ми не повинні зупинятися і повинні рухатися вперед. Що дасть вам магія? Магія дасть вам славу, владу, харизму. Головне, щоб ви були професіоналом. Щоб ви гарно навчилися працювати з картами Таро, з езотеричними практиками. І тоді ви, як майстер, будете потрібні іншим людям. Ви будете потрібні красивим молодим дівчатам. Ви будете потрібні і чоловікам. Ви будете потрібні клієнтам. До вас будуть тягнутися люди. Ваш шлях мага важкий. Непростий, бо вам хочеться все і зразу, щоб було. Але, на жаль, це не так у вашому випадку, як і в моєму випадку. Потрібно набратися терпіння. Потрібно вийти на новий рівень вашої роботи магом, вашого професіоналізму, вашої майстерності. І коли ви вийдете на цей шлях, на новий рівень, це не означає, що буде все легко. Ні.
Запам'ятайте, те, що важко дається в цьому житті, часто це є саме надійне і саме найкраще. Ви, як маг, зможете отримати в цьому житті і багато соціальної поваги. Так, будуть і хейтери, але буде і повага. Ви отримаєте статус, ви отримаєте клієнтів. Кохану дівчину, якій буде цікавою, ви будете цікаві, як маг, як чаклун, як езотерик, розумієте? Цим ви зможете красиву дівчину вже своєю харизмою закохати в себе. Ви отримаєте і славу, і гроші, і можливості. Головне, не сходьте з вашого шляху, як було б не важко. Розвивайтеся далі. Рухайтеся вперед, не бійтеся цих випробувань і цієї болі, що виникає. Так сила вас закаляє і робить ще сильнішим, загартовує, переводить вас в процесі дорослішання на новий духовний рівень розвитку. Як ваш майстер, як вчитель, як наставник – ви можете до мене звертатися в будь-який важкий період для вас часу, і я дам вам настанови, дам пораду, тому що я вас дуже багато в чому розумію, бо сам проходив період і відчаю, і полишень, і коли була велика нужда. Я це все пройшов, я вас розумію. На вас очікує великий шлях успіху, удачі, благополуччя, процвітання. Головне, не здавайтеся, не падайте духом і рухайтеся вперед. Я духовно з вами, да прибуде з вами сила. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.